Вітаю, в ефірі «Тема дня». 29 червня буде 2 роки, як в АТО загинув Василь Сліпак, оперний співак, відомий під позивним «Міф». Про те, як вшановують пам'ять загиблих на Дніпропетровщині, як допомагають родинам, які втратили на війні батька, сина, чоловіка, дружину. Про це ми поговоримо із нашою гостею. У нас у студії Христина Головачова, член громадської організації «Родинне коло загиблих героїв Дніпропетровщини», правозахисник. Вітаю вас. Добрий вечір. Пані Христино, ви займаєтесь тим, що допомагаєте родинам, які втратили близьку людину на війні. І ось про одного з таких чоловіків, Василя Сліпака, який там загинув, про нього зняли документальний фільм. Його зараз немає в прокаті, тому що він бере участь у різних кінофестивалях. Зараз до вашої уваги трейлер цього фільму. Це історія про Василя Сліпака, якого, на жаль, вже немає серед живих. Коли він був малим, то пізно почав говорити, а коли почав, то зразу заспівав. Він співав вдома, співав на вулиці, на оперних сценах, на майданах, співав під кулями в окопах. Він подарував людям все, що мав – своє життя, свою любов і свою пісню. Скоро на екранах фільм «Міф». На вашу думку, що змусило таку людину, як оперний співак, який виступав у Франції, який бачив багато міст і його знали у всьому світі, що змусило його піти на війну? Я впевнена, що виключно любов до України, уособлення в собі величі української нації спонукало його піти і захищати весь наш народ, коли нас спіткала така біда, як війна. Як він про це говорив? Вам відомо? Тобто, що, як він аргументував ось такий свій вчинок? В принципі, його діяльність почалась як волонтерська діяльність. І це почалося з самого початку таких подій в Україні, коли трапився наш Майдан. Вже тоді Василь намагався всіма силами допомагати нашим людям, котрі були на Майдані. Вони збирали у Франції в вихідні дні, збиралися українці, проходили акції, вони розповідали перехожим про те, що відбувається в Україні, тому що із новин було важко зрозуміти, що ж все-таки відбувається в центрі, в столиці нашої держави. Вони збирали волонтерську допомогу і відправляли сюди на підтримку. Це були продукти харчування, це були теплі речі. А коли вже почалась війна, він став їздити на передову також з волонтерською допомогою. Він організовував і проводив концерти благодійні, де збирались кошти і придбавалось все необхідне. Наприклад, перший подарунок, як він його називав, це був автомобіль «Форд», який він подарував одному з підрозділів добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Поступово він зрозумів і для себе прийняв рішення, що замало того, що він робить. І тому, як тільки у нього знайшлось можливість поїхати з Франції на більш тривалий час, він війшов у військовий підрозділ, добровольчий підрозділ, і вже зі зброєю в руках він захищав всіх нас з вами. І як він казав, що він просто не міг бути десь, коли його Україна в такій небезпеці. Василь був непересічною людиною, тому що він був і відомим, і успішним, і пішов на війну, тобто незважаючи на те, що міг би продовжувати займатися своєю діяльністю. Фільм про людину, міф, про те, про його вчинок, про його героїзм. Яка мета цього фільму? Ви знаєте, я була на прес-конференції, котра була у нас перед допрем'єрним показом, і сам режисер Леонід Кантер говорив про те, що кожен з вас, коли подивиться фільм, він для себе знайде відповідь на просте питання – за що? За що загинув Василь Сліпак? Для мене особисто це усвідомлення того, що ми не можемо бути осторонь, коли в країні біда. І неважливо, що ми робимо, чи ми зі зброєю в руках пішли, чи ми ходимо в шпиталях, провідуємо поранених, чи ми допомагаємо родинам загиблих або родинам ветеранів,
тому що всі родини, котрі впритул зіткнулися з війною, вони всі потребують допомоги від суспільства і від держави в першу чергу. Як ми вже згадували, цей фільм зараз на багатьох кінофестивалях світу, на міжнародних. Тобто там він проходить цей конкурс. Після цього відбудеться прем'єра у нас в Україні. Але вже був допрем'єрний показ, зокрема, у Дніпрі. Наскільки відомо, ви допомагали організувати цей допрем'єрний показ. От розкажіть, будь ласка, про це. Так, на жаль, коли оголосили про те, що по центральних містах України пройде допрем'єрний показ, ми вже тоді звернулись до Дніпровської міської ради з проханням посприяти в організації організованого перегляду цієї стрічки, хоча вона документальна, але вона дуже потрібна. Ми хотіли, щоб департамент освіти сприяв організованим відвідуванням цієї стрічки старшокласникам та студентам вищих навчальних закладів. Однак ми не отримали підтримки. Нас не почули, не знайшлось коштів в бюджеті, чи, як я вважаю, не знайшлось бажання це зробити. Тому, коли вже почався показ в кінотеатрі, в Дніпрі це було в ДАФі, мультіплекс-мережа показувала цю стрічку, ми звернулися особисто до мультіплекс, до керівництва мультіплекс. І нас почули. Для школярів організували денний показ стрічки. І поставили дуже низьку ціну. 25 гривень був квиток, кожна дитина могла сплатити це з сімейного бюджету. Також я хочу відмітити Новокодацьку районну раду, котрі також домовились з мультиплексом, і був показ, додатковий денний показ. Також для всіх бажаючих були і проплачені квитки, всі бажаючі, школяри вже Новокодацького району могли відвідати цей показ, і це було зроблено. І я дуже рада, що це відбулося, оскільки, хоча в той же час і засмучена, тому що хотілося б, щоб всі подивились цю стрічку. А, на жаль, показ був поставлений у 22-й, тобто той час, коли ані діти, ані більшість дорослих не зможуть відвідати цей фільм. Ну, вже скоро, як я розумію, цей фільм буде в прокаті, його зможуть подивитися. Так, як говорилось на прес-конференції, 20 грудня, це день народження Василя Сліпака, телеканал, один з наших центральних телеканалів, буде демонструвати цю стрічку. На вашу думку, як відрізняється вшанування пам'яті загиблих на цій війні, яка зараз у нас, і, наприклад, Друга світова війна та війна в Афганістані? Дуже відрізняється, і саме тому я вважаю, що одна з основних, головних причин в цьому – це те, що на державному рівні війна не названа війною. Вона раніше називалась антитерористична операція, тепер ми знаємо, вона має другу назву, але якщо відкинути всі емоції – це війна, тому що гинуть люди, тому що частина території окупована, тому що частина території України анексована, це не може бути антитерористична операція. І від того, що нема мобілізації населення, від того, що наша на сьогодні ситуація на фронті, вона покладається на плечі добровольців або тих мобілізованих чоловіків та жінок, котрі там зараз знаходяться, але це невелика кількість по відношенню до населення України. Тому для більшості в нашій країні немає війни. Життя продовжується, люди продовжують вести звичайний образ життя, звичний образ. Але, вибачте, поряд знаходяться люди психологічно, емоційно травмовані. Це військові, котрі повертаються, це родини загиблих, це діти в цих родинах. І від того, що держава розділена, знаєте, на два таких табора – у одних це біль щоденний, коли родина, навіть коли не втратила ще близького, або родина, де воює хтось, син, брат, чоловік, дружина, донька, вони кожен ранок прокидаються з тим, щоб побачити в новинах, чи є загиблі. Тому що телефонувати не завжди можна, і в родинах вже є домовленість. Ти не дзвони, я сам передзвоню. Чому? Тому що в цей час може бути бій, і дзвоник буде невчасним. Тому всі родини живуть в напруженні.
А це все відображається на їх і можливості працювати, бути повноцінним членом суспільства, надавати, здійснювати виховання дітей, надавати їм свою увагу. Це якщо батьки, наприклад, залишились вдома мати або батько, а другий з подружжя воює. Це колосальний емоційний тиск. А, на жаль, держава не думає про це і немає реабілітації для таких родин. Ні для кого. Реабілітації не відбувається. Ну, от саме вшанування пам'яті загиблих. От ми маємо переоцінку цінностей, якщо, наприклад, 10 років тому, коли говорили про Другу світову війну, у нас ще говорили про Велику Вітчизняну війну. Зараз більше говорять про жертв Другої світової війни, аніж про перемогу, про переможців, тому що це великий біль для багатьох народів. От війна в Афганістані також інше ставлення йде. От як саме вкупі це все відбувається? Як можна порівняти ось ці процеси? Саме вшанування пам'яті загиблих. Знаєте, я пам'ятаю своє дитинство, коли в школі, як нас готували до зустрічі з ветеранами Другої світової, як зараз називаємо цю війну, майже немає такої підготовки, як мені здається, це, якщо ми говоримо про пласт освітян, немає підготовки і перепідготовки вчителів і педагогів вищих навчальних закладів в тому, як потрібно сьогоднішнім дітям і молоді розповідати про сьогоднішні події в Україні. Деякі вчителі взагалі вважають непотрібним про це говорити і не згадуються про це. Коли відкриваються дошки, і дошки, до речі, в більшості своїй ставлять родини за власний кошт. Тобто вони замість того, щоб поїхати оздоровитись або пролікуватись, вони витрачають кошти на встановлення меморіальних дошок. І повірте, вона їм потрібна не для того, щоб всі подивились на гарне обличчя або очі загиблого. Вона потрібна для того, щоб таким шляхом повідомити всім, хто буде дивитись на цю дошку, що в країні йде війна, що є проблема, є небезпека, і вона щоденна. Ми знаходимося 250 кілометрів від війни. А є зараз якісь програми, можливо, державні для того, щоб встановлювати ось ці дошки? Чи це кошти волонтерів, батьків? Іноді волонтерів, особливо, коли родина не може зібрати такі кошти, ну, з власного бюджету, відокремити частину. Тоді це волонтери. Оголошується збір коштів, це частіше всього відбувається в Фейсбуці, і долучаються всі небайдужі громадяни, як в Україні, так і за межами нашої держави. Дуже часто це кошти батьків, котрі вони отримали як компенсацію, одноразову компенсацію за втрату годувальника. Вони ці кошти витрачають на встановлення пам'ятників, встановлення меморіальних дошок. Державних програм, як такових, нема, хоча в законодавстві передбачено фінансування, компенсація за встановлення таких дошок. І наша є програма «Родина героя», вона називається в Дніпровській міській раді. Але, на жаль, вона не завжди спрацьовує. Сьогодні у мене на консультації було дві родини, були, і ні та родина дошки немає. Поховали за свої кошти, хоча це також стаття видатків має бути компенсована або виплачена одразу, або здійснюватись за рахунок бюджетних коштів. І тут же залежить від того, чи є ресурс у родини добиватись фінансування або відшкодування. Частіше всього хочу вам сказати, такі матері, батьки, татусі, вдови, вони не ходять, не вимагають в більшості своїй. Вони ці кошти, котрі отримають, як я сказала вже, за компенсацію, вони витрачають на те, щоб вшанувати пам'ять, для того, щоб молодь, просто перехожі бачили дошки і для себе розуміли, що коїться в державі. Скільки людей з Дніпропетровщини загинуло на цій війні, на сьогодні? Ви знаєте, враховуючи те, що кожен день ми втрачаємо наших людей, наших захисників і захисниць, останнє така цифра, це було 550 родин. Це тільки кількість нашої області. Взагалі наша Дніпропетровська область втратила найбільше в цій війні. Наприклад, для порівняння, в Полтавській області це 26 загиблих, в Харківській області це 250 загиблих. Я не кажу, що треба рахуватись, у кого більше, у кого менше. Я просто називаю такі числа, такі цифри, щоб люди розуміли, що це не поодинокі випадки, не один-два, а це сотні людей. Як допомагають цим родинам?
які втратили рідну людину на війні? Ну, є соціальний захист, це пенсія. Але, на жаль, ця стаття видатків держави, вона має бути переглянута і якомога скоріше реформована. Тому що пенсія занадто мала. Для такої родини перше питання – це здоров'я постає. І за таку пенсію, як вони отримують, військова пенсія, це дуже-дуже малі кошти. Тим паче, враховуючи наші комунальні послуги, котрі так сильно підвищили за останній рік-два, ну, це взагалі навіть розмовляти ні про що. Крім того, немає оздоровлення літнього, є місцеві програми. І гарно, якщо це велике місто, наприклад, як наше, да, із бюджету, з міського, деякі родини мають можливість, оформлюють документи, подають довідки, і їм виплачують кошти на оздоровлення і лікування. Якщо це невеличкі райони, якщо це села, сільські ради говорять, що у нас в бюджеті таких грошей нема. І це дуже велика проблема. Знаєте чому? Тому що коли ми зустрічаємось, родини з області з'їжджаються на якийсь захід, на концерт, і вони чують, що ми розповідаємо, або ми десь зустрічаємось з представниками влади. І коли ми розповідаємо, що відбувається в місті, яке фінансування відбувається в місті для таких родин, вони в селі такого не мають. Уявіть, наскільки їм боляче, наскільки їм неприємно. Начебто ми живемо в різних державах, розумієте? Це також проблема законодавців. Ну, це якщо говорити про державні програми. От ви, як правозахисник, з якими зазвичай проблемами і питаннями до вас приходять ось ці батьки або члени родин? Це поліпшення житлових умов, це оздоровлення дітей і родини в цілому, це освіта, оскільки в нашому родинному колі зараз на сьогодні дві дитини навчаються, одна на контрактній основі. Уявіть, наскільки це важко для сім'ї сплатити за навчання. А інша дитина поступила на державне замовлення, на місце держзамовлення, але із-за того, що дитина вчиться на держзамовленні, в неї пенсію припинили сплачувати. І дитина на порозі вибору, чи відвідає вона мати на вихідні, чи зможе вона поспілкуватись і підтримати матір, котра одна залишилась в невеличкому селі, на сьогодні вона живе. Тут теж проблема дуже серйозна. У нас проблеми для пенсій для багатодітних родин, тому що в державі встановлений граничний розмір пенсії – це 10200. Зараз, можливо, змінились трошки, але по осені це було саме так. 10200, давайте порахуємо, три дитини і вдова. Це пенсія 3200 військова по втраті годувальника. Це більше 12 тисяч, але враховуючи… Навіть при просто 4 ж 3-12, але враховуючи, що граничний розмір пенсії 10-200, родина отримує не 4 пенсії щомісяця, а 3. І такі родини багатодітні, це здається, що їх мало. Їх немало. В кожній області, де ми вже були, а сьогодні наша організація проводить проєкт «Єднаємо Україну», в кожній області є багатодітні родини, і не одна. Якщо говорити не про державні програми, а про діяльність громадських організацій, можливо, допомогу з-за кордону, що зараз є, куди люди можуть звернутися і яку допомогу отримати? Дуже багато допомоги надходить, допомоги, знаєте, як реабілітація. Тобто або організації за кордоном, або небайдужі люди, вони гуртуються, вони запрошують дітей на відпочинок. Дуже часто діти їздять на відпочинок саме за межі України. Це дуже позитивно на них впливає, тому що для таких дітей, з таких родин, важливо зрозуміти, що життя не закінчилось, що життя є, воно продовжується. З болем в серці, з сумом в очах, але воно йде далі. Також запрошують… Ну, знаєте, от програм, щоб запрошували батьків, я не зустрічалася з такими програмами. Основна увага направлена все-таки на дітей або вдов з дітьми. От для батьків стареньких таких програм я не зустрічала, хоча, можливо, вони є. Якщо повернутися до вшанування пам'яті, от ми говорили про фільм «Міф», про непересічну людину Василя Сліпака. Зараз, чи готуються, можливо, вам відомі якісь фільми або іншого виду матеріали про інших людей, які загинули в АТО, які зараз воюють? Тобто документальні якісь стрічки такого ж рівня? Такого ж рівня мені невідомо, але
стрічки періодично з'являються. Іноді це не стрічки навіть, а відеоролики, інформаційний ряд. Ми також цим намагаємося займатися. Тобто ми беремо фотографії життя людини, котра, на жаль, загинула, обираємо пісню, котра або якесь відношення до цієї людини мала, або із родини попросили на цю пісню накласти такий ролик. І таким чином ми розповідаємо про наших героїв. А де ви розповсюджуєте? В Фейсбуці. У нас є сторінка «Родинне коло загиблих героїв». Крім того, ви знаєте, насправді знято вже багато документальних стрічок. Є стрічка і про Іл-76, котрий нещодавно ми вшановували 14 червня, день загибелі 49 військових. Є і в окопах знімають режисери, як живуть наші захисники і захисниці. Стрічок насправді багато. А от окрім цього, як ще людям нагадують про те, що зараз у нас йде війна, і про те, що люди там гинуть? Як нагадують про те, що є люди, які своє життя, зокрема, пожертвували для того, щоб війна не пішла далі? Ви маєте на увазі засоби масової інформації? Зокрема, також. Тобто, як про це розповідають людям, окрім стрічок, окрім фільмів? Ну, на мою думку, розповідають дуже мало. Тому що в новинах можна почути коротку суху сводку, де не буде навіть названо ім'я, хоча іноді це доречно. Тому що не завжди родину одразу повідомляють, а має пройти декілька днів до повідомлення. І уявіть собі шок, коли по телебаченню можна почути прізвище своєї рідної людини. Я вважаю, що окрім таких дат, там Іловайський котел, Дебальцево, Донецький аеропорт, Луганський аеропорт, дуже мало говорять про сьогоднішні події. І це неправильно. Тому ми дуже багато уваги приділяємо освітньому простору. Ми відвідуємо школи, ми відвідуємо вищі навчальні заклади, ми спілкуємося з школярами, ми спілкуємося з студентами, ми розповідаємо їм принаймні про героїв нашої області. Ми це робимо. Але хотілося б, щоб була підтримка і департаменту освіти, і департаменту культури, і щоб створювались тематичні стрічки. І потрібно постійно про це говорити. В якому форматі відбуваються ці лекції? Це діалог чи це просто розповіді про конкретних людей? Це розповідь про конкретних людей. Іноді людина, котра з історією котрої ми приходимо, вона була відома хоча б певному колу осіб ще за життя, за війну. Наприклад, Андрій Широков. Сім'янин – це боєць добровольчого українського корпусу. До речі, в останньому бою з Василем Сліпаком був якраз він поряд. Вони були двойка, Василь був з кулеметом, а Андрій був з гвинтівкою снайперською. Вони прикривали наступ наших бійців. Про нього знімались розповіді і сюжети були і за його життя. Тому що в його родині залишилось тут його чекати, п'ятеро дітей. Тому засоби масової інформації приділяли увагу йому. Є можливість показати дітям ті ролики, розповісти, чому він пішов, як він воював, в яких умовах жив. І потім вже сказати про те, що, на жаль, сьогодні його з нами нема. Також знятий ролик є про Андрія Камінського. Це також хлопець, котрий з Новокадацького району пішов, загинув. І така як перетинання судеб, що вони вчились в одному коледжі. Є розповіді про одну якусь історію, наприклад, Іл-76. Теж є стрічка, котра розповідає про ту подію жахливу. Є стрічки, коли рідні формують з домашнього відео ряд. Тоді я спілкуюся з рідними. Я з'ясовую основні такі моменти цікаві з життя. Чим захоплювався хлопець або дівчина? Як вчився? Не те, що гарно чи погано, там, наприклад, любив історію або любила, або математику. Якісь цікаві історії, веселі розповідаю. Як зазвичай реагують?
Ви знаєте, подобається. Подобається. В одній з шкіл, коли я прийшла, до мене підійшли хлопці після такого уроку. Ну, все рівно це формат уроку йде. Да? Я їм розповідаю, вони слухають, можуть ставити питання. І він сказав, ви знаєте, дуже цікаво, коли не просто кажуть, от в АТО відбуваються от такі події, передували цьому Майдан, а коли ви показали живу людину. І ми розуміємо, що це дійсно відбувається у нас в країні. Пані Христино, на завершенні ефіру, ми з вами спілкувалися перед ефіром, я вас прошу зачитати ті слова, от які Василь Сліпак, за якого ми вже говорили, які він сказав перед смертю слова. Перед смертю він сказав так, розплинуся в тобі і вічно житиму. Коли ми були на прес-конференції, один з побратимів Василя вийшов і сказав, що це фраза з молитви українського націоналіста. І вона звучить так. І розплинуся в тобі я, і вічно житиму в тобі, відвічна Україна, могутня і соборна. Дуже вам дякую. Це була тема дня. Бережіть себе. Побачимось.